В першу чергу я хотів би висловити співчуття родині Ігоря Дебріна, який загинув проти рук бандитів. Підкреслюю, бандитів. Під час сутичок біля Верховної Ради України. Всі поранені отримують як матеріальну, так і медичну допомогу. Всі наші бійці, всі працівники правоохоронних органів, солдати Національної гвардії і особи, які постраждали внаслідок цього злочинного діяння окремих політичних сил. Ці політичні сили прийшли не захищати Конституцію, а гвалтувати Конституцію і Україну. І вони, по суті, гірші, ніж російські бандити і терористи на Сході. Ті хоч не приховують, що вони воюють з Україною. А ці під гаслами патріотизму і любові України знищують українську державність. Сьогоднішній злочин, який був скоєний під прапорами різних політичних сил, в тому числі під прапорами політичної сили «Свобода», повинен бути не просто розслідуваний, а покараний. Як громадянин країни, я вимагаю, відповідно до статті 348 Кримінального кодексу України, пожиттєвого ув'язнення для особи, яка кинула гранату, в результаті якої загинув строковик Національної гвардії України. Також я звертаюсь до всіх політичних сил, підкреслюю, до всіх і в першу чергу до політичних сил коаліції, з вимогою засудити публічно цей злочин і тих політиків, і ті політичні сили, які стояли за дестабілізацію України, за наругою над українською Конституцією і за вбивством молодого хлопця, і за пораненням десятків українських вояків. Цинічність цього злочину ще й полягає в тому, що в той час, коли Російська Федерація і її бандити намагаються знищити українську державу, і їм це не вдається на фронті на Сході, так звані проукраїнські політичні сили намагаються відкрити другий фронт всередині країни. Ми єдині в рамках нашої демократичної коаліції, ми єдині з президентом, урядом і всіма відповідальними громадянами країни в тому, щоб не допустити перемоги ні на одному, ні на іншому фронті. Перемога буде тільки на нашому фронті. На фронті збереження української державності, на фронті боротьби проти російського тероризму і на фронті змін в країні. Організатори, замовники і виконавці цього злочину понесуть відповідальність. Зараз у нас буде зустріч у президента України і переконаний, що повинна бути створена спільна слідчо-оперативна група з Міністерства внутрішніх справ, Служби безпеки України, Генеральної прокуратури України, яка повинна притягнути до відповідальності всіх і кожного, відповідального за цей злочин, і зробити все для того, щоб в майбутньому будь-яка особа, яка навіть подумає про те, щоб підривати основи національної державності і український імідж в світі, знала, що за це прийде покарання.